Всім доброго ранку. З вами Аджан Брам. Сьогодні вівторок, здається, 14-те? 13-те? 15-те? Ну, якийсь день всередині червня. Думаю, що 16-й, чи не так? Так, сьогодні 16 червня. Отже, ласкаво прошу. Ось що відбувається, коли ти живеш теперішнім моментом. Іноді забуваєш, який сьогодні день тижня. Але тут, у Західній Австралії, це прекрасний день. І це можливість виступити з невеликою промовою та з подальшою медитацією. Хоча багато людей вже виходять з карантину, і їм вдається ходити куди завгодно, я все ще виступаю тут щовівторка вранці. І це чудово. Чудово, що кожен має змогу послухати хорошу дхарму і позитивні роздуми про життя. Одним із цих позитивних роздумів є вміння не турбуватися про майбутнє, ніколи не зациклюватися на минулому і завжди бути в теперішньому моменті з вільною, чистою і відкритою свідомістю, яка може оцінити так багато речей, що відбувається навколо тут і зараз. Часом я називаю минуле тягарем мертвих моментів. Одна з хороших особливостей нашої культури, як і інших культур та традицій, полягає в тому, що коли людина помирає, її ховають або кремують, прощаються з її тілом. І ми, звісно, пам'ятаємо про неї, але не зациклюємося на ній, а рухаємося далі. Ми ніколи не затримуємося занадто довго в минулому. Це ж стосується і спогадів, хороших чи поганих. Ми намагаємося відпустити їх якомога швидше. Ми відпускаємо їх, щоб бути вільними в цей момент. Наведу приклад про мій маленький комп'ютер. Я отримую дуже багато електронних листів. На деякі з них я можу відповісти, а на деякі я просто не знаю, як відповісти. Проте я завжди пам'ятаю, чого мене вчили в Таїланді. Ви не можете відповісти всім чи просто сказати, що їхня карма недостатньо добра, аби отримати відповідь. Іншими словами, ви не можете догодити всім у цьому світі. І спроба догодити всім, виправдати очікування інших людей є однією з найбільших причин стресу в нашому світі. Тому натомість я намагаюся відпустити минуле настільки, наскільки це можливо. Все, що було раніше, неможливо виправити чи змінити, тому я залишаю це позаду. І тому в мене з'являється стільки спокою, стільки простору, стільки свободи в теперішній момент, що я можу просто прийти сюди, сьогодні, і прогулятися територією медитаційного центру Чхана Гроу, і, прогулюючись, насолоджуватись його красою. Ви знаєте, там, де я живу, дуже тихо, але іноді люди не чують тиші, тому що вони чують лише свої думки, свої тривоги та проблеми, адже більшість думок є доволі негативними. Замість них можна слухати прекрасну тишу, насолоджуватися вранішнім співом птахів і навіть кількома хмаринками в небі. По-справжньому оцінити це можна лише тоді, коли ваш внутрішній світ перебуває в цілковитій тиші. І тому життя в лісі, в горах чи в печері – це чудова можливість розвинути усвідомлення життя у тиші і натомість отримати стільки радості і щастя, бо у нашому світі є на що подивитись і є за чим поспостерігати. Пригадую одного з моїх улюблених художників коміксів – Леніга, який живе на східному узбережжі Австралії. Мені добре запам'ятався один з його мультфільмів, що, до речі, зберігається десь в моїй кімнаті. Отже, це мультфільм про сім'ю, яка дивиться телевізор. Зліва на екрані зображено, як вони дивляться по телевізору на прекрасний захід сонця на якомусь каналі про природу. А справа добре видно відкрите вікно, де фактично заходить сонце. Вони вважають за краще спостерігати за цим на екрані, аніж підійти до вікна, щоб побачити справжній захід сонця. Як на мене, думки, ідеї чи філософія в телебаченні – це те, що на крок позаду
від реальності. Реальність – це те, що ви відчуваєте. В ній так багато краси, яка б задовольнила всіх. Взяти хоча б звуки птахів, які я чую досі. Ці звуки прекрасні. Вони ніколи не бувають однаковими. Заходи сонця ніколи не бувають однаковими, як і світанки щоразу унікальні, якщо ви перебуваєте в спокої. Якщо ви вільні настільки, щоб насолоджуватися цим. Ви даєте собі свободу цінувати теперішній момент таким, яким він є. І ви будете здивовані, наскільки він прекрасний. І я кажу це не тому, щоб заохотити людей бути гедоністами і просто отримувати задоволення заради насолоди, а тому, що це дар. Коли ми перестаємо так багато думати, зациклюватися на минулому і турбуватися про майбутнє, ми можемо просто бути в цьому моменті і насолоджуватися ним, а не планувати. Я знав, що сьогодні вранці, як і кожного вівторка, мав би виступати, але, як зазвичай, я прокинувся, помедитував, поснідав, а потім прийшов сюди, зовсім не плануючи, про що говоритиму. І це чудово – відчувати таку впевненість і віру в теперішній момент. Вам не потрібно намагатися все контролювати, плануючи заздалегідь. В людей так багато планів. План А, план Б, план В, план Г, Г, Д і далі за алфавітом. Але всі ці плани насправді дуже рідко втілюються в життя. Я досі пам'ятаю час, коли був дитиною, і одним з моїх найперших спогадів є день, коли мама сказала, що наступного ранку мені не потрібно йти до школи. Мені, мабуть, було років 6, 7 чи 8. Я зрадів: ура, завтра не треба йти до школи. Проте мама уточнила, що мені потрібно піти до стоматолога. На що я відповів: краще я піду до школи, мамо. Але вона заперечила, сказавши, що йти до стоматолога обов'язково. Це були ті часи, коли у стоматологів були ці жахливі бормашини з гострими наконечниками, якими вони сверлили зуби. Це нагадувало тортури, і тому я, звісно, засмутився, бо дуже не хотів іти до стоматолога. Я почав плакати і влаштував істерику. Я так не хотів йти, але мама все ж сказала: ти повинен. Тож я пішов в спальню дуже засмученим. Я погано спав, намагаючись вгадати спосіб уникнення зустрічі з стоматологом. А коли прокинувся, в мене з'явився план. Не варто недооцінювати дітей, тому що навіть у них є якісь плани, що, на їхню думку, можуть спрацювати. Я сказав мамі: ти не любиш мене, мамо. Як ти можеш мене любити, якщо відправляєш до стоматолога? Це, звичайно, не спрацювало, і вона потягла мене, заплаканого в істериці, до того дантиста. І я пригадую, що коли я прийшов до кабінету, на його дверях висіла табличка «Зачинено», тому що лікар захворів. Я назавжди запам'ятав, що всі ці переживання, крики, сльози і поганий сон були результатом хвилювання через щось, чого так і не трапилося. Зате це дало мені дуже хороший урок – жити тут і зараз, наскільки це можливо, і не заглиблюватися в думки, натомість відчувати. Не зациклюйтесь на спогадах, не хвилюйтесь про майбутнє, а поглинайте знання з теперішнього моменту. Адже так багато всього відбувається саме тут і зараз. Тут є так багато, щоб задовольнити вас. Я не дивлюсь телевізор багато років, та я можу спостерігати за прекрасними заходами, світанками і полуднями, за птахами і квітами, за деревами, вітром і дощем. Це надзвичайно красиво спостерігати. Вийти на вулицю під час грози і просто дивитися, як дощ стікає вниз по зеленому листі дерев, і на дерева, що намагаються втримати своїм листям дощ на мить, а він все капає і, досягаючи землі, насичує її вологою. Це прадавній процес, який тільки замисліться, існував тисячі років. І ви маєте змогу бути його свідком,
перебуваючи в спокої, насолоджуючись і отримуючи задоволення, просто спостерігаючи, як дощ стихає. Таким чином ми розвиваємо нашу медитацію. Гляньте, скільки навколо краси. Замість того, щоб дивитися новини, слідкувати за скасованими рейсами, за людьми з коронавірусом, за тими, хто протестує, бо всі хворіють. І я не розумію, для чого всі метушаться. Якщо можна просто спокійно сісти і наповнюватись блаженним спокоєм та красою, що є в кожній миті. І щойно ми почнемо це робити, бодай раз чи двічі на день, то відчуємо цю неймовірну енергію. А від цієї енергії ми наповнимося добротою. Легко бути добрим, коли ти перебуваєш в спокої. І легко зрозуміти, як саме ти можеш допомагати і бути корисним іншим людям. Іноді люди почуваються розгубленими. Вони не можуть нікому допомогти, хоч і прагнуть ділитись. Вони хочуть бути корисними іншим, але не знають як. Будь ласка, запам'ятайте, що навіть посмішка і щире привітання з усіма навколо є маленьким жестом добра. Абсолютно для всіх. І зовсім не важливо, якого кольору шкіри, раси, релігії, якого віку та національності люди, що вас оточують. Люди можуть бути різними зовні, але сльози у всіх солоні, а посмішка легко передається всім навколо. Всередині ми дуже схожі. Це одна з причин, чому легко бути добрим і любити всіх, якщо ти перебуваєш в моменті і бачиш його красу. Буває, коли ми починаємо медитувати, так легко знайти собі виправдання. Ох, я втомився, ой, у мене болить, я застудився, ой, я так, і ще багато речей, які треба зробити згодом. Точнісінько, як і в моїй історії про стоматолога. Я і справді думав, що мені доведеться піти до нього, і я так перебільшував те, що мене очікує, проте мені не довелося йти. Коли я врешті сходив до нього пізніше, мені було не так боляче, як я думав. Дивно, але коли ми мислимо негативно, ми лише посилюємо життєві проблеми. Разом з тим ми не примножуємо позитивні моменти нашого життя. Тож я закликаю вас, коли ми будемо медитувати за кілька хвилин, пройнятися красою цього моменту і відпустити будь-які проблеми минулого, аби повністю бути присутніми в сьогоденні. Сьогодення – це прекрасне і комфортне місце для життя. Бути тут – суцільне задоволення. І коли ми розвиваємо це розуміння, ці відчуття, тоді розум прагне бути спокійним. Він відкриває нове дихання. Це чудово бути тут. Момент тут і зараз сповнений спокою, енергії та піднесення. Він абсолютно безкоштовний і доступний в будь-якому місці у будь-який час, дня чи ночі, для вашого задоволення, для вашого здоров'я і, звісно ж, для вашого прозріння і просвітлення. Це ідеальний момент, щоб вчитися, отримувати задоволення, вчитися відпочивати і насолоджуватися цією прекрасною миттю тут і зараз. Отже, зараз, якщо ви хочете, і якщо ви досі не сидите і не медитуєте, схрестивши ноги, чи не лежите на землі або на ліжку, то спробуйте зручно розмістити своє тіло в максимально комфортній позі, як і я збираюся зробити зараз. Медитація триватиме 20-25 хвилин. Можливо, довше, побачимо. Як я вже говорив, ми не плануємо майбутнє, а тому не знаємо, як довго це триватиме. Однак поруч зі мною є годинник, щоб нагадувати мені на випадок, якщо я втрачу відлік часу. Отже, заплющуємо очі. Разом із ними заплющуйте очі на все своє минуле.
ніби ви зачиняєте свою пам'ять. Залиште позаду всі свої страхи та тривоги про майбутнє, а також свої сподівання та мрії. Залиште все це позаду. Це як зачинити двері свого розуму, щоб ви могли залишитися наодинці всередині. Не впускайте у вашу свідомість нічого стороннього. Окрім, звісно, мого голосу. Саме зараз, в цей момент, ви вчитеся задовольнятися тим, що маєте, і бути щасливим. Треба починати зі свого тіла. Це перше, з чого ми почнемо ранок тут, в Австралії. Хоча в інших людей, можливо, це буде посеред ночі або пізно ввечері, навіть якщо ви можете бути втомленими чи сонними, намагайтеся усвідомити своє тіло, не засуджуючи його, без жодних очікувань щодо свого тіла, просто відчувайте його. Я починаю з того, що намагаюсь відчути свої ступні. Я просто буду добрим з ними, я не вказуватиму їм, що робити. А спитаю їх, як спитав би старого доброго друга. Як твої справи сьогодні? Отже, я запитую обидві ступні, ліво і право, як ти почуваєшся? І це дивовижно, бо коли ти запитуєш, то отримуєш відповіді. Відчуваєш свої ступні, переймаєш їхню найменшу скутість чи втому. І як тільки я відчуваю це, коли розумію, в чому проблема, то її стає дуже легко виправити. Поворушіть ногою в одну сторону, потім в іншу, порухайте трошки пальцями ніг, розімніть п'яти. Потім я випрямляю спину і запитую ноги, як ви? Вони відповідають чудово, дякуємо за увагу. Потім перемістіть увагу на сідниці. Я відчуваю тиск свого тіла, що вдавлює їх м'язи в подушку, на якій я сиджу. Це не дискомфортне відчуття, але я все ж мушу переконатися, що їм зручно. І щойно мої сідниці скажуть «дякую за увагу», я перейду до спини. Я, звісно, почну з талії, переконавшись, що на ній немає тугого пояса. Пояс ледь затягнутий, але я не відчуваю дискомфорту, це доволі зручно. Далі я сконцентруюсь на хребті, і я добре розтягую його, відчуваю, наскільки можу, свою спину і запитую. Як твої справи? Чи можу я щось зробити, щоб тобі було комфортніше? Ці прояви доброти до свого тіла, навіть якщо це просто наміри без конкретних дій, вже покращують відчуття в тілі. Я відчуваю, як моя спина пом'якшується, як вона розслабляється і почувається дуже комфортно. Далі я переходжу до плечей. Завжди приділяйте особливу увагу плечам, тому що на них зазвичай велике навантаження. Я намагаюся максимально розслабити їх. Розслабляю, наскільки можу. Я нічого не тягну, нічого не тримаю, ні на що не спираюся. Я дозволяю всім цим м'язам, сухожиллям та всьому іншому просто розслабитися. Я уважний до них і відчуваю, коли ці м'язи напружені, а коли вони спокійні. Ви просто спостерігаєте, поглинаєте інформацію. Вчитеся розумом відчувати власне тіло. Ви пізнаєте його і добре
Усвідомлюєте, що викликає напругу, а що приносить розслаблення. Зараз мої м'язи в плечах дійсно розслабляються. Я спускаюся вниз по руках, повз лікті, які досить здорові, тому я швидко минаю їх, з наміром приділити увагу зап'ястям і рукам. Я перевіряю кожну частину своїх рук і запитую, як справи, лікті, як ви почуваєтеся, зап'ястя? Як ви сьогодні, руки? Коли кожній частині моїх кінцівок зручно, я спокійний, що все добре і я можу продовжувати. Це як затишно вмостити в ліжко маленьку дитину, яка засинає, тому можна рухатися далі. Я не засинаю, але переміщую свою увагу подалі від рук і зап'ясть до шиї, слідкуючи, щоб голова трималася збалансовано. Я маю звичку завжди рухати головою вперед і назад, вліво і вправо, аби переконатися, що вона добре збалансована. Бо інакше у мене болить шия. Зараз я не відчуваю болю в шиї. Проте в горлі є незначне першіння. Я не намагаюся його позбутися, а приймаю і ставлюся до нього із розумінням. Намагайтеся бути з тілом, а не проти нього. Моя шия і горло відчувають таку легкість. Далі я переходжу до обличчя. Я відчуваю кожен м'яз навколо очей, рота та чола. Я розумію, як вони почуваються. Моя щока трохи холодна, бо сьогодні вранці прохолодно. Частина носа трохи свербить, а навколо очей все ще відчутна напруга. Але я намагаюсь відпустити її. Це так просто, як уявити нитку, яку ви розтягуєте за обидві кінці, а тепер відпускаєте їх. М'язи навколо очей і рота відчувають легкість та розслаблення. Все моє обличчя відчуває невагомість і комфорт. Потім я дивлюся на все своє тіло, як я просто сиджу тут, в цьому залі, в цьому тихому монастирі для медитацій. Як мені пощастило бути тут. Я не відчуваю обтяжень, ніхто не заважає мені, ніхто нічого не запитує. Цілковита воля. Я не скований минулим, яке завжди нагадує про розв'язання проблем. Я не прикутий до майбутнього, завжди хвилюючись через те, що щось може піти не так. Я вільний. І в цю прекрасну мить я перебуваю в гармонії зі своїм тілом. Я усвідомлюю, яку насолоду приносить розслаблене тіло. Ця насолода живе в моменті тут і зараз. Її можна сприймати тільки в тиші. Моє тіло повністю розслаблене. Відчувається задоволення. Це задоволення від абсолютного розслаблення. Я хочу затриматися в цьому стані на кілька хвилин.
Я починаю усвідомлювати, що можу виміряти рівень свого спокою. Наскільки я спокійний? Я даю собі номер від 1 до 10, щоб зрозуміти, що впливає на рівень мого спокою і що знижує його, що спричиняє спокій, що його тривожить. Моя свідомість зараз зосереджена на переживанні спокою, на пізнанні його характеру як старого доброго друга. Спокій – це дуже приємний об'єкт для концентрації вашої уваги. Ви не можете змусити себе зосередитися на спокої. Він не терпить примусу. Адже це руйнує його. Та коли ви дозволяєте йому наповнити вас, бути з вами, він зростає. Перебуваючи в стані спокою, я завжди усвідомлюю своє дихання. Дихання, яке я відчуваю в обіймах спокою. Повітря проникає в моє тіло і, наситивши його, виходить з видохом. Так просто. Це все, що я маю в цей момент. У мене немає цілей, прагнень і намагань досягти чогось. Це спричиняє відсутність спокою. Натомість я задоволений. Мені приємно бути тут. Для мене цього достатньо. Тепер я можу насолоджуватися цим досвідом, цим неймовірним відчуттям дихати тут і зараз. Це як бути на відпочинку, тільки всередині свого тіла. І не в 5-зірковому, а в мільярдизірковому курорті. Просто спостерігати за процесом чудового дихання, що відбувається зараз, і не порушувати його. Дозволивши собі не думати ні про що інше, окрім дихання, я відчуваю полегшення. Якщо я намагаюся щось зробити, це лише заважає. Зараз я зберігатиму тишу близько 5 хвилин. Ближче до кінця медитації я знову почну говорити.
Як ви почуваєтесь? Наскільки спокійна ваша свідомість? Наскільки розслаблене тіло? Зверніть, будь ласка, увагу на приємне відчуття. Це спокій. Коли ви усвідомлюєте, що це щастя піттісукха, як кажуть на палі, воно лише зростає. Якщо ви матимете можливість провести тривалий період медитацій, піттісукха може стати об'єктом вашого усвідомлення. Усвідомлення радості, німітти, джхани. Як почувається ваше тіло зараз, коли ми завершуємо медитацію? Моє тіло почувається набагато краще, ніж коли я починав медитувати. Воно розслаблене, невагоме, сповнене здоров'я. Зараз я вдарю в гонг, щоб вивести нас з медитації. Це було чудово. А зараз я благословляю вас усіх. Ваше щастя, ваше міцне здоров'я, вашу силу та вашу мужність приділити собі час, щоб віднайти спокій у медитації. Santapavarjito Sabhaviramati Gando Nibuto Chatuang Bhava Sabitio Iwa Chantu Sabharogo Vinasatu mate bhavan Vantarayo sukhidi Kayugo bhavapiva Danhasilit sanichang Uttapachalino Chattaro Dhamma Vatanti Ayuano Sukhang Balang. Please may you all be healthy, at peace, and develop huge wisdom and kindness. Sadhu, sadhu, sadhu. Very good.